поскольку я підняв це питання стосовно прийнятого рішення комісії про перейменування вулиць до 25 числа, я так зрозумів. Тобто все робиться на скаку, на бігу, незрозуміло, яка комісія, незрозуміло, хто входить там в склад цієї комісії. Ну, мені особисто незрозуміло, як може входити до складу комісії Пустовгар, який зрадив Майдан, який вже через два місяці після того, як на крові хлопців прийшов до влади, був спійманий на намаганні там відмивання коштів через свої громадські організації. Це все доведено судом, і така людина, виявляється, у нас вилазить з табакерки, і вже виявляється патріотом. На мою думку, це все намагання зараз використати тему для того, щоб повернутись знову, відбілитись якось. Я не вважаю, що це така тема, що треба відбілювати. Це по-перше. По-друге, я прочитав, що вулицю Леніна там збираються перейменувати там не в Небесну Сотню. Я їм всім нагадав, що на Майдані, коли валили пам'ятник Леніну, коли стояв Майдан, було всім Майданом, було прийнято рішення про перейменування в Небесну Сотню. Чому саме зараз ця комісія, незрозуміла комісія, взяла на себе таку відповідальність прийняти інше рішення, відмінити рішення, те, що було на Майдані прийнято, а прийняти своє рішення. Мене дуже здивувало, що немає серед нас жодного із загиблих героїв в АТО. Ми бачили там крокодилячі сльози на камеру, і всі по Дімі Коряку, його згадували на сесії скрізь, але тут за нього я не бачив ніякої згадки. Я питання, чому у нас фан-хода була з приводу річниці загибелі Антона Грицака? Чому його, в честь його не перейменована вулиця? Ми живемо з ним на одній вулиці, на Боровиковського. Да, це художник український, його не чіпати. Але рядом вулиця Щепотєва, вулиця любимого сержанта Петра І. Невже цей сержант більш достойний бути увіковіченим, ніж Антон? Ми не бачимо. Натомість ми бачимо багато дуже сумнівних для уковічення фамілій. І я з цим не погоджуюсь особисто. І всі, скільки я знаю друзів, всі занепокоєні цим. Хто дав право їм не виносити на публічне обговорення? Чому там не були запрошені інші люди, а саме такий якийсь закритий клуб? Я бачив, як засідала ця комісія, тому що ми приходили якраз на засідання другої комісії і бачили на дверях, там не входити, і те засідання. Як не входити? Це перейменування вулиць Полтави, це повинно бути публічне обговорення цього. Постає питання в законності прийняття цього рішення, а чи були обговорення з мешканцями цих вулиць? Люба людина зможе через сурх розкаржити це прийняте рішення, тому що немає обговорень. Де протоколи цих обговорень? Нема. Це все фарс. Я думаю, це все піар. Як би там не звинувачили мене, але я бачу тут черговий піар. Я бачу піар збитих льотчиків, які зараз намагаються повернутися на орбіту. Я бачу тут політичний піар, тому що я знаю про такі речі, коли «Свобода» відмежувалась від спільних якихось дій, а робить тільки те, що сама, там, де вона організатор, вона там участвує. Якщо хтось організовує, вони не приймають участь. Тобто я бачу зараз чистий піар, який розіб'ється, який просто зникне, але ради піару готові люди на все.